балерина капучино. Так, я танцюю. Так, у мене кава. Ні, я не знаю, чому життя пішло саме так. Я хотіла бути балериною, але стала напоєм. Коли ти кажеш «я спокійний», балерина капучино залазить в голову і починає крутитися. Я казати «ось що робиться, коли мене випити». Мене п'ють о 7 ранку, ненавидять о 9 і звинувачують в всіх рішеннях після обіду. Якщо я пролилася, це знак. Якщо я холодна, ти запізнився. Я не просто кава, я психічний стан.